Привіт! Готова до запитань? Звичайно, готова. Найдивніше місце, де ти коли-небудь була? Найдивніше місце, я його називаю сьоме чудо світ. Воно знаходиться в Чернівецькій області. Це Дністровський каньйон. У тебе було образливе дитяче прізвисько? Я була кудрява дівчина, до речі. Так, так в мене зараз волосечко рівненьке, а я була дуже кудрява, це я згадала. Що надихнуло відкрити власну клініку? Хочеться створити максимальні комфортні умови для моїх улюблених відвідувачів. Тобі подобається працювати в команді чи одній? Мені подобається працювати тільки в команді. Зазвичай я розробляю протоколи, оглядаю пацієнтів, розробляю чекапи, розробляю повністю те, що потребує шкіра. І тоді вже після такої глобальної консультації я передаю всі свої рекомендації фахівцям, команді лікарів, яка зі мною працює, і тоді бездоганний результат. Назви одну річ, яку ти змінила б кожній людині. Неставлення до себе і бути завжди в балансі. Тому що баланс людини, гармонія, яка є в житті, це дуже важливо для самопочуття. З чого складається твій ранковий догляд за шкірою? Ранковий догляд в мене дуже швидкий, тому що обмаль часу – це денний кремчик, обличчя, денний кремчик під очі, мінеральна пудрочка, вії і go to job. Якби володіла магічною силою, то якою? Я б взяла ось цю таку золоту чарівну паличку і над кожною людиною, як фея, дарувала щастя, самозадоволення, посмішку і все, що потрібно для того, щоб людина була щаслива. Якби в тебе з'явився шанс повернутися в минуле, що б ти змінила? Я б не знаю, чи я щось змінювала. Я вважаю, що змінювати те, що було в минулому, не варто. Варто врахувати це, тому що це колосальний досвід. Він у мене був тотально колосальний у всьому. В існуванні клініки, в управлінні, в підбору кадрів, в інноваціях, в розробках. І це досвід, який допомагає крокувати далі. Довіряєш блогерам-косметологам? Медійним косметологам? Чи це тільки маркетинг? От маркетинг – це просто якраз те, що потребує аналізу. І розібратися, де маркетинг, де штучність, де правда, яка впливає на результат пацієнтів. Твій ідеальний день наодинці з собою. Який він? Це в Карпатах. Одна. Тоді, коли я сформувала даний виїзд, я взяла всі свої проекти, я взяла відповідні свої нотатки, всі свої думки, які я формувала багато-багато місяців. Перед очима в мене йдуть відповідні зображення природи гір, гарні сосни, мої дисертації і чудові майбутні проекти. Яку другу професію ти б хотіла отримати, крім основної? Ну, звичайно, лікарем я бажала бути завжди. Ще з часів шкільного періоду. Але от бути людиною, яка займається управлінням, економікою, бухгалтерію, враховувати рентабельність медичної діяльності – це абсолютно не моя професія, але мені все ж таки її здобути в моєму житті прийшлося. Зможеш відмовитися від макіяжу на півроку? Так, звичайно. Особливо, коли ти виїжджаєш з своєї країни і в своєму місті не пересікаєшся ні з ким, там взагалі можна без мейкапу. Що більше цінуєш – час чи гроші? Я ціную тільки час, який в мене практично розписаний по секунді. І він дуже для мене дорогоцінний. Чого не вмієш робити в побуті? Я вмію робити все. Але в мене ніколи немає часу, щоб я робила все. Дуже люблю робити органічні страви, дуже полюбляю прибирати, дуже полюбляю робити все, щоб було бездоганно, тому що для мене деталі – це дуже важлива складова. Чому б ти віддала перевагу вільно розмовляти всіма мовами чи керувати стихіями? Вільно розмовляти всіма мовами. Мати можливість повернути час назад або побачити майбутнє? Однозначно майбутнє. Дуже дякуємо.